питання щодо Вінниці. Запуск калібру, це був удар калібром. Це приблизно 6,5 мільйонів доларів. Скільки ще таких калібрів є в Росії? Ну, ви знаєте, до одної ракети порахувати буде досить складно, тому що ми розуміємо, що там діють трошки інші принципи про виробництво. І тому не можна сказати, скільки їх є достеменно. Крім того, треба розуміти, що зараз військова промисловість Росії переходить на такий тризмінний режим роботи. Це означає, що вони можуть продукувати десь приблизно, якщо в одну зміну вони продукували 30 калібрів на рік, то зараз це до сотні ракет в рік. Це не дуже багато, але воно все ж таки є.